Афіша дарує легкий настрій. І на сцені все готово. Залишилися останні штрихи у настройці арфи. В гримерці до виходу готується віолончеліст з Києва Артем Полуденний. Він запрошений концертмейстер групи віолончели і камерного оркестру і соліст програми. Ну, я перевіряю струни. Публіка відчуває особливість події. Все ж таки цим концертом завершиться 26-й сезон улюбленого колективу. Оркестр ніколи не підсумовує свою діяльність. Просто живе, як тривають пори року. А якщо уявити, скільки різноманітних програм було влаштовано за 26 творчих сезонів, то дивно, як вони вміють щоразу дарувати публіці нову класику. Зараз з нового це музика Сергія Борткевича. Його австрійська сюїта обрана візитівкою програми. Вона ж продиктувала подальший вибір творів. Це дуже легко, дуже з гумором класним. І я тут відпочиваю. Ну, якщо можна так сказати, психологічно. Дмитро Гарійович, він дуже така людина з ідеями, з такою дуже широкою фантазією, і в нього ідеї народжуються буквально як вибух. І спочатку планувалася зовсім інша програма. От, а потім він так склалася, власне, ця австрійська музика. Франц Шуберт належить також до австрійської школи, і його арпеджіоне – це як випробування для справжнього музиканта. Тому твір має неабияку славу. Мені об цьому говорив не один віолончеліст, а Артем сьогодні вновь сказав ту ж саму фразу, що краще зіграти два концерти Дворжика віолончельних, ніж один раз арпеджіон. Це дуже відкрита, дуже прозрачна музика, де навіть не професіоналу слышно, якщо щось не так. Це все на виду, це як у Моцарта, все обнажено. Для віолончелістів, ну, взагалі для всіх, хто альтисти часто грають, це такий смертельний номер. Артем Полуденний з задоволенням прийняв виклик. На сьогоднішньому українському мистецькому просторі він один з найкращих виконавців і вже відомий викладач. В нього є учні як в Київській музичній академії, так і в Дніпровській. В програмі концерту прозвучала також музика Моцарта і Гайдна, і теж якось по-новому. У нас були дуже хороші репетиції, взагалі зараз дуже хороший состав оркестру. Оркестр, звісно, на вже 90% омолодився, і це дуже хорошо, і це приємно і глазу, і уху, і публіки. А це означає, що попереду наступний сезон, наповнений музикою і новими іменами. Ірина Каблоцька, Андрій Чебаненко, новини 11 каналу.